Маємо в наявності ось такі синтайджики 244. Це є трьохциліндровий повнопривідний трактор на редуктурному мості. Міст 1,20 м. КМовський двигун. КМ385 ВТ. Значить, передні противаги, задні противаги. Є версія на стандартних колесах 9,5-24, є версія на широкій резині 11,2-24. Повністю пряма підлога, бокове розташування, 4 вперед, 1 назад, плюс повишені понижені, тобто 8 вперед, 2 назад. Передній відключається механічно. Ось така панель приладів 25-го року тракторець. Далі задня розтяжка, м'яке крісло, пара гідровиходів, двошвидкісний вал збору потужності, блокування диференціалу, LED-лампочка заднього ходу, розетка під причіп. На трактора гарантія 2 роки, доставка безкоштовна.